За природним календарем осінню пору поділяють на два періоди. Перший – від перших приморозків до кінця жовтня, допоки стає різнобарвним і опадає листя з дерев, так звана золота осінь, та другий – від кінця жовтня і до початку зими. Ця частина зазвичай сіра і похмура. От і люди сприймають цю пору року по-різному. Люба пора року, вона чудова по-своєму. Весна весною, все, як то кажуть, розквітає, осінь має свої барви, так що і зима прекрасна, і літо, так що я підтримую всі пори року. Мені подобаються вони всі. Не подобається мені, бо вся природа так ніби вмирає. І люблю дуже травень, червень, а осінь. Я люблю осінь, ну, звичайно, приємне повітря, свіже з холодком, гарні кольори. Чудово все. Осінь – це як початок навчання, осінь символізує собою закінчення літа. Ну, як на мене, осінь, не дуже долюблю осінь, як для мене це найліпша пора є літо. Літо, канікули, відпочинок, там, ближче з сім'єю, з друзями. Це залежить навіть від нашого настрою. Бабине літо любимо ми, по-моєму, всі. Коли йде дощ, ми не любимо, коли ми під нього попадаємо. Ну, він нам теж потрібен, тому я навіть не можу оприділити якесь місце. Кожному своє, бо без осені не буде зими, без зими весни, літа і все. Медики стверджують, для більшості осінь є цілком прийнятною порою року. І все ж є частина людей, які через різкі зміни в природі і погоді, частіше й дощі, пасмурно, відчутно холоднішає, таки починають депресувати. Людина, якщо вона звернулася до лікаря, отримує кваліфіковану допомогу. Знову ж, дуже часто хороші компанії, хороші друзі, відпочинок на природі, відпочинок, скажімо, в якихось культурних закладах, театр, кіно, якісь концерти, художні виставки. Як правило, це теж підносить настрій, побільше сміятися, побільше жартувати. І таким чином з депресії можна вийти і знову ж в неї можна не попасти, якщо так себе поводити. Якщо ви у глибокій депресії, краще звернутися до лікаря. Також допоможе спілкування і частіше перебування на вулиці. Людина стає апатична, їй нічого не цікавить, вона нічого не хоче. Як правило, такі люди замикаються в основному в своєму якомусь то приміщенні. Це може бути дім, це може бути робота, своє робоче місце. Якось огороджується від всіх знайомих, друзів, родичів, як правило. Наступає в них такий період, нічого не хочу робити, нічого не хочу бачити, нікого не хочу бачити, ні з ким не хочу розмовляти. І от це вже є перші такі симптоми. Відтак, чим більше людина зайнята чимось цікавим, тим менше у неї часу на негативні думки, констатує Андрій Зарусінський. А ще тепліше одягайтеся та надавайте перевагу теплим напоям. Це також позитивно впливає на настрій восени.